Доброго дня. Вулиця Кармелюка. Відремонтована її частина влітку 2020 року. Компанія Євродор, яка дуже довго судилася з іншими учасниками тендеру, заасфальтувала цей участок дороги. Навіть була нанесена розмітка, але бачимо, що ця розмітка зиму не пережила. Справа зараз не про це. Ось за переїздом теж був участок, який ремонтувався роки 2-3 назад, здається, але вже переїзд, як ви бачите, розбитий. І тут я так розумію, що робити нічого не планується. Ось цей участок, який ремонтували роки 2 назад. Тут водоканал рив в одному місці, залатали, рив от у другому місці, гравієм засипали. Зараз 10 числа розпочато ремонт цього далі участка від Руданського. Значить, Євродор зробив виборку землі десь на пів метра. Зараз вони засипали це гравієм, утрамбували катком. Ну і по крайній мірі сюди вже можна заїхати якось. Ще роботи багато. Ось це місце, яке я показував, де мешканці викидали сміття прямо на, можна сказати, тротуар. Його прибрали, і навіть комунальники поставили такий тимчасовий контейнер для сміття, але він вже повний, тобто його вже треба вивозити, бо я так маю підозру, що скоро це сміття буде вже навкруги цього контейнера. Чомусь такі уваги до цієї вулиці. По-перше, відбувається капітальний ремонт, заплачені з бюджету міста великі гроші, 45 мільйонів. І хочеться, щоб ця вулиця, яка є розгрузочною вулицею Руської, вулиці Головної, яка з'єднує спальні райони з центром міста, щоб її якісно і швидко ввели в експлуатацію. Я показував відео, знімав, де вулиця цілу осінь, цілу зиму стояла просто розкопана. Якісь 2 працівники водоканалу працювали цілу осінь, цілу зиму, міняли вони тут труби. Я рахую, що робити таку вулицю непроїзною повністю на осінь, на зиму, вже такі випадки були з проспектом Незалежності. І мешканці Чернівців прекрасно знають, як це незручно, і як це непрактично, і зимою ніякі роботи не ведуться, а просто стоять розкопки, болото і так далі. Зараз, от бачите, машиною перекрили сюди проїзд. Компанія Євродор працює далі по вулиці, від вулиці Герцена до Буковинської. Маємо надію, що слова заступника мера пана Зузурака, що вулиця буде зроблена до кінця другого кварталу 2021 року, здійсняться, і скоро чернівчани зможуть користуватися цією вулицею і не їхати по головній, зменшаться затори відповідно. І звісно, що місцеві мешканці, які тут живуть, теж отримають додаткові зручності при під'їзду і, скажімо так, відвідуванні своїх помешкань, свого житла.
Тримаємо на контролі. Дякую за увагу.